Знайшовся ж такий молодець. Мабуть, цього дня, коли ви знайшли мило, всі терли один одному спини і обливались теплою водою. Так, спробуйте не обливатися, якщо король ані трохи не жартома наказав всім вимитися з милом під загрозою страти. Ого! І всі цього дня, мабуть, намилили мочалки, так? Так, лише один старий чоботар на ім'я Пумпатос сидів, сховавшись в своїй старій буці. Більше за все на світі Пумпатос не любив мити шию. Йому вдалося прожити ціле життя, обійшовшись без цього. І ось тоді, коли король наказав всім вимитись, він подумав: тепер уже нікуди не подінешся. За вікном почулися кроки, і Пумпатос знав, хто це. Так, два величезні стражники узяли Пумпатоса і через 5 хвилин вже підвели його до міської в'язниці. Це просто жах! Митися проти волі! Так, у кімнаті, де замкнули Пумпатоса, була ванна з мильною піною і багато рушників. Згоден? – запитали два величезних стражники. Ні за що, – відповів Пумпатос, – ні за що. І його залишили, аби він останній раз перед стратою викорив свою люльку. І тут Пумпатос затягнувся і раптом побачив, що з його люльки вилетіла прекрасна прозора бульбашка. Вона вилетіла у вікно і засяяла на сонці. У ній стрибали маленькі веселки. За кулею вилетіла друга. Пумпатос в усі очі дивився на це диво. Перехожі внизу теж задерли голови. Незабаром зібрався натовп і почався переполох про те, що Пумпатоса повинні були страдати, всі, звичайно, і думати забули. Професор, якого запросили у всьому розібратися, оглянув люльку Пумпатоса. У люльку попала мильна піна. Ось в чому справа, оголосив професор натовпу під вікном. Цього дня ніхто в місті вже не палив люльок. Всі наповнили люльки мильною піною і пускали бульбашки. Все піднебіння було різнокольорним від мильних куль. І що ж було тоді далі? Панянкам стали дарувати букети з мильних бульбашок. Звісно, такі букети лопалися, та зате замість них доводилося відразу дарувати нові. І пані були щасливі, адже набагато приємно отримувати в подарунок безліч букетів замість одного. Так, і я не проти. А як цікаво! Так, чоловіки тоді носили капелюхи з мильних міхурів. Ці капелюхи можна було не знімати, заходивши до будинку. Увійдеш? А від того капелюха вже нічого не залишилося. Так, у кімнатах і залах, в театрах і в палацах поряд із справжніми лампами вішали лампи з мильних бульбашок. Правда, такі лампи швидко розліталися по повітрю. Та зате мильні кульки відображали світло від справжніх ламп і ставало в 1000 разів світліше. На ринку 3 кавуни коштувало 13 мильних бульбашок, а мішок муки – 24 бульбашки. З тих пір мильні бульбашки перестали цінуватися. Але все одно вже стільки століть підряд нікому не буває нудно, якщо у нього є трубочка, наприклад, від ручки, і чашка з мильною піною.
А чи знаєте ви, про що думала людина, яка подарувала світу цей дивний винахід? Про що ж думав Пумпатус? Хитро сміючись, коли їхав із в'язниці додому в золотій кареті. Ні, не знаємо. А ти нам розкриєш цю величезну таємницю? Звичайно, але після чудового мультика. Домовились.